Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко. І про події середи дивіться вже зараз. Освітня реформа. У Дніпрі планують реорганізувати школи. Крок до безпеки. У Кам'янському виміряли рівень радіологічного випромінювання. Кришка для малюка. У Дніпрі збирають пластик для підтримки дітей з особливими освітніми потребами. Протистояння на воді. У Дніпрі стартував чемпіонат України вищої ліги з водного поло. Температура із позначкою мінус. Коли дніпрянам чекати на справжню весну? І тепер про це і не тільки більш детально. Ситуація не покращується. За добу понад 200 мешканців Дніпропетровщини виявили ковід. Натомість ще 127 подолали недугу. Коронавірусний рейтинг вже традиційно очолює Дніпро. У місті 149 нових випадків коронавірусу. Далі Кам'янське, Кривий Ріг та Новомосковськ. Загалом на Дніпропетровщині вже майже 80 тисяч лабораторно підтверджених випадків. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. В Україні ж за минулу добу зафіксували понад 6 тисяч інфікувань. Це майже вдвічі більше, ніж днем раніше. Найбільше хворих у Києві, Одеській, Вінницькій, Чернівецькій та Львівській областях. Електронні черги, попередній запис, спеціальний сайт та регулярне оновлення інформації. Про вакцинацію від ковід українці дізнаються з різних джерел. Але попри таку кількість інформації, навіть перехворівши на коронавірус, більшість людей зізнаються, імунізації побоюються. Відкритий поспілкувався з тими, хто вже імунізувався від корони, а також розпитав у фахівців, чому не слід боятися щеплення. Згідно останніх соцопитувань, 50% українців не планують щепитися від ковіду. Та й взагалі, проти самої вакцинації від COVID-19 в Україні існує купа страхів та упереджень. Люди бояться щеплень, не довіряють вакцинам, а іноді від імунізації їх відмовляють і самі лікарі. А от у соцмережах і поготів хвилюються, чи не перетворяться ті, хто вже вакцинувалися, на термінаторів. Ці питання задавали і Вадиму Пашковському перед тим, як він разом з колегами-мечниківцями мав імунізуватися. Хоч через його відділення проходять десятки хворих. Самого корона, на щастя, оминула. Але робити щеплення чи ні – питання не стояло. Спрашували, як ти себе чувствуєш, є ли температура. Я завжди відповідаю немножко з юмором, що чувствую себе добре. Никаких ні чешуї, ні хвоста не виросло. В моєму конкретному випадку вечором з'явилися определені відчуття в області мышцы суставов, которые, в принципе, ну, уже ожидаемые были. Поэтому прием таблетки парацетамола быстро это все решило. На следующий день уже никаких абсолютно ощущений. Невропатологи, які не щуток знають, як страждає нервова система після ковіду, кажуть, українці активно обговорюють якість та виробника вакцини. Цим самим втрачається сенс вакцинації, а от хвороба темпів не збавляє. Надіятися тільки на те, що ти заработаєш естественний імунітет і переживеш контакт з інфекцією, це зовсім неправильно, тому що контакт може быть не единственным, и самое главное, что никто не знает, каким будет второй, третий или следующий контакт. Когда имеешь дело с неизвестной инфекцией, единственный достоверный способ борьбы с ней – это только вакцинация. Лікарю-епідеміологу Анатолію Анчишкіну 71, и він був в числі перших 40 медиків 21-ї лікарні, хто імунізувався, і радить. Головне перед вакцинацією – налаштуватися. Я чувствовал психологически, что у меня вырабатывается защита, а значит, у меня что? У меня, значит, уходит тревога. За піввіковий лікарський стаж, каже, бачив, до яких наслідків приводить відмова від щеплень. Тому можливість отримати імунітет через щеплення одним з перших в області вважає справжньою вдачею. Повезло, будемо говорити. Любая вакцина, яка зареєстрована в стране, в Україні, так, вона достатньо, будемо говорити, ефективно і достатньо безпечно. Риски вакцинації на 10 порядків ніж, ніж ризик заболівання. І хоча вакцинацію називають єдиним шансом зупинити пандемію, але коли в інших країнах кількість щеплених людей вимірюється мільйонами, в Україні їх менше 30 тисяч. Недовіра до вакцинації загалом, виробникам вакцини, зокрема, страх побічних ефектів – ось чинники антивакцинальних настроїв українців. Задача вакцини, любої вакцини, в чому? Щоб організм наш, не перший раз зустрітившись з вірусом, кричав «караул, помоги».
помогите, а в том, чтобы организм ослабленным вирусом или какими-то его частичками, или еще чем-то, каким-то агентом, встретился с этим вирусом, выработал антитела. И когда вдруг он встретится с настоящим агрессивным вирусом, то организм уже скажет: о, я тебя уже видел, и у меня на тебя есть защита. Фахівці відзначають, левову частку недовіри людей формують інформаційні фейки на кшталт про термінаторів чи видозміни ДНК. Тому інформацію з телевізору та мережі слід ретельно фільтрувати. В ідеалі черпати її в першоджерелах. Відтак міцнішим буде і психологічне здоров'я, а коло колективного імунітету від ковід ширитиметься. Руслана Козиряцька, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Ковід-паспорти. Такий документ планують запровадити в Євросоюзі до початку туристичного сезону. Ковід-паспорти або зелені паспорти – це персональні електронні сертифікати, у яких будуть дані щодо щеплення, результатів тестів на коронавірус та одужання. За планами Єврокомісії, туристи зможуть перетнути кордони країн Європи лише за наявності такого документу. В Україні ж, за словами головного санітарного лікаря Віктора Ляшка, поки що такі паспорти не впроваджують. Втім, додає посадовець, українці зможуть отримати довідки про вакцинацію, якщо ті будуть потрібні для перетину кордону. За даними Всесвітньої туристичної організації, наразі лише у 5 країнах світу скасували карантинні обмеження туристів. Це Албанія, Домініканська Республіка, Коста-Рика, Північна Македонія і Танзанія. Закритими залишаються 69 туристичних напрямків, ще 73 закриті частково. Решта 70 вимагають негативні тести на COVID-19. Обстеження, аналізи, консультації кращих фахівців. У Дніпрі в лікарні імені Мечникова допомогли 30 родинам загиблих бійців АТО з Нікополя. Їх оглядали ендокринологи, кардіологи, лори, неврологи, хірурги. За словами генерального директора медзакладу Сергія Риженка, такі акції проводять у медзакладі регулярно. Після обстеження мечниківці не лише призначають лікування, а й оперують тих, кому це необхідно. Со всех уголков Днепропетровской области приезжают в больницу Мечникова за помощью мамы, вдовы, отцы погибших наших героев. Для нас это большая честь оказывать помощь людям, которые воспитали настоящих защитников, которые ціною своєї житті захистили наші свободи. Один окуліст у нас на весь город, на 100 тисяч чоловік. Попасть невозможно практически. Записываюсь, а дома уже нету. Приходишь так, что такая вот ситуация у нас в городе. Поэтому, когда мы приехали сюда, были очень приятно удивлены отношением, вот как относятся здесь к людям врачи Мечникова. Автотроща в середмісті. У Дніпрі сталася аварія за участі двох автівок. За словами поліціянтів, водій «Фольксвагена» виїжджав з подвір'я по вулиці Старокозацькій та врізався в «Опель», що рухався головною дорогою в бік вулиці Шміта. У результаті зіткнення у «Фольксвагена» повністю розтрощило передню частину, в «Опеля» пошкоджено бампер. Водії не постраждали. Пізніше ДТП сталося й на перехресті проспекту Калнишевського та вулиці Батумської. Зіштовхнулися «Лада» та «Жигулі». «Лада» рухалася вулицею Батумською бік проспекту. На нерегульованому перехресті водій мав пропустити ВАЗ, що їхав головною дорогою. Втім, цього не зробив. В аварії постраждали пасажири обох машин. Одного з них витягати довелося рятівникам. Той не зміг вибратися з авто самостійно. Постраждалих забрала швидка і доправили до 6-ї міської лікарні. Крок до безпеки. У Кам'янському вимірювали рівень радіологічного випромінювання в людних місцях та у приватних помешканнях. За ініціативою Департаменту екології міської ради Кам'янського перевірку провели фахівці громадської організації «Чорнобильський інститут досліджень і розвитку», які отримали результати. Далі в сюжеті. На Дніпропетровщині стартувала масштабна кампанія «Крок до безпеки». Мобільна радіологічна лабораторія вирішила перевіряти міста області на наявність небезпечних джерел іонізуючого випромінювання. Зупинилися в Кам'янському. Знаємо, що наше місто є не досить екологічно привабливим. І на наше щастя, із 7 міст було вибрано і попало до переліку перевірки наше місто –
місто Кам'янське, фахівці організації звернулися з проханням забезпечити їм і надати деякі локації, які, на нашу думку, можливо перевірити, а також ті локації, які захотіли вони перевірити. Для перевірки прилади ідентичні до тих, з якими працюють у Чорнобильській зоні. Передусім йдуть за адресами житлових будинків. Все время є запаха, але далі увеличується. Однак, перевіривши оселю, експерти запевняють, все в межах норми. Далі вирушають до міського архіву. У нас на зберіганні знаходяться документи хімічного підприємства нашого ПХЗ. Нас завжди турбувало це випромінювання, але спеціалісти приїхали, зробили заміри. І тут жодних проблем, переконують фахівці організації «Чорнобильський інститут досліджень і розвитку». Обстежили спеціалісти з радіації деякі старі покинуті споруди. Кажуть, інколи траплялося так, що знаходили випромінюючі об'єкти навіть там, де й шукати не спадало на думку. Класичні приклади можливих речей, які можуть мати радіоактивне забруднення – це стрілки старих годинників або тумблери, або перемикачі, які світяться в темноті. Зазвичай світломаси радянського виробництва мають такий характерний жовто-гірчичний колір. Вони не обов'язково можуть бути на основі радію, але це вже є привід задуматися. Тому, кажуть фахівці, якщо знайшли в себе вдома підозрілі речі, їх заради власної ж безпеки необхідно здати на обстеження спеціалістам. Якщо хтось в себе в подвір'ї, чи вдома, чи в гаражі, чи навіть просто в місті, чи на якомусь підприємстві побачить предмет з позначкою радіаційної безпеки, і цей предмет буде таким, що покинутий, то він має звернутися або до нас на гарячу лінію, або до ДСНС, або до поліції. Тому я прошу всіх бути свідомими і зрозуміти, що радіацію її не чутно ні на звук, ні на запах, ні на що. Тільки наша уважність може нас рятувати. Акція «Крок до безпеки» триватиме на Дніпропетровщині до 19 березня. За цей час мешканці і підприємства можуть безкоштовно обстежити свої будівлі та приміщення на наявність радіації. Наталія Іванова, Сергій Сульма, Open News, телеканал «Відкритий». Роботи на фініші у Покрові. В мікрорайоні Рудник завершує будівництво дитсадка на 115 дітей. Він енергоефективний, яскравий, а за формою нагадує підкову. Підрядники кажуть, їм залишилося задекорувати фасад казковими деревами, стіни всередині оздобити великими наліпками, поставити меблі та шафки з підігрівом у роздягальнях. Облаштують також територію для забавок малечі. У кожної групи будуть власні ігрові майданчики, пісочні, гойдалки, спортивний куточок та навіть міні-город. Він унікальний не тільки своїми формою і яскравими фарбами, які використовуються у фасаді та внутрішніх приміщеннях, а так само він буде оздоблений сучасними меблями, сучасними ігровими кімнатами і буде дарувати радість молодим мешканцям Покрова. Коли я узнала, що от строїться цей садик, то я обрадовалась, потому что у меня есть ребенок маленький. Мы общаемся с мамами, у кого есть маленькие детки, то все очень рады и ждут открытия. И надеемся, что с сентября мы успеем, чтобы наши дети, именно наши, пошли именно в этот садик. Нові алеї та тротуари Дніпро продовжують оновлювати. Так, по вулиці Калиновій в районі будинку номер 4 з'явилися нові тротуар, дерева, лави та сучасні торговельні павільйони. А раніше на їхньому місці була наливайка, на яку скаржилися місцеві мешканці. Представники міської інспекції з благоустрою планують так само розбудувати певні ділянки і на вулиці Робочій. Продовжать відновлювати тротуари на житловому масиві Тополя та Сокіл. Оновили вже й алею художників, що на проспекті Дмитра Яворницького. Її не ремонтували понад 20 років. Тепер там є спеціальні місця для митців. Для художників були виконані кармани різного розміру. По одній стороні кармани чуть більшого розміру для людей, які торгують картинами, які вони нарисували. По другій стороні кармани чуть меншого розміру для людей, які торгують сувенірною продукцією, також власного виробництва. После этого было восстановлено тротуарное покрытие здесь, выполнены карманы с помощью бордюров, были отремонтированы фонари.
Реформа освіти набирає обертів. Замість молодшої школи буде початкова. Учні 5-9 вчитимуться у гімназіях, а у старшокласники – у ліцеях. В останніх діти отримуватимуть профільні знання за 4 напрямками – від гуманітарних до математичних. Зараз у Дніпрі визначають, як реорганізують заклади. В одних, кажуть, доцільніше створити ліцеї зі структурним підрозділом гімназія, тобто для учнів середніх та старших класів. В інших – гімназії зі структурним підрозділом початкова школа для 5-9 класів і 1-4. Вже у 2021 році заклади, що на своїй базі створюватимуть ліцей, не набиратимуть першачків, а от заклади, що стануть гімназіями і матимуть у структурі початкову школу, не набиратимуть 10 класи. Вимоги закону на 1 вересня 2024 року вивести початкову школу зі структурного підрозділу гімназії, то саме ці гімназії, які будуть у структурі ось цих 30 ліцеїв, орієнтовно 25, уже не набиратимуть перших класів в цьому році. Ті школи, де чисельність учнів саме 9 класів, які бажають вступити до 10-х у цьому році, в 21-му, на наступний навчальний рік, невелика, то рекомендуємо таким школам не набирати 10-ті класи. Низький рівень фінансової грамотності. Таку причину негативної репутації кредитів серед населення називають експерти. Втім, зазначають, нічого поганого в позиках немає. Головне – брати гроші в борг правильно. Для початку фахівці рекомендують визначитися з метою свого кредиту, проаналізувати практичність позики та власну платоспроможність. Також радять не звертатися до першого ліпшого банку, а ознайомитися з пропозиціями декількох фінустанов, кредитами краще не зловживати, а використовувати цю можливість лише у крайньому випадку. Дуже круто лайфхак, де люди грамотно використовують кредитки, іменно вот кредитні карти, коли є льготний період в течение 1 місяця. І, допустим, до вашої зарплати там неділя-дві, і ви знаєте, що конкретна сума прийде на ваш счет. І ви розумієте, що я можу розплатитися в магазині безпроцентно через кредитку і, в принципі, через неділю, через дві її погасити. Тобто, в принципі, я как бы ничего сверх не переплатил банку, и в то же время я чувствую себя комфортно. Кришка для малюка. У Дніпрі встановили інсталяцію у формі серця для збору пластику. Ініціатива на підтримку дітей з особливими освітніми потребами та збереження довкілля. Детальніше розкажуть наші журналісти. Такі серця тепер прикрашають центральну площу парку «Зелений гай». Така інсталяція – осередок для збору пластику. Семикласниця Діана дізналася про неї в школі. Загорілася ідеєю так, що назбирала купу пластику. Я слышала, що взрослі раніше збирали всякі вкладиші, марки. Чому нам зараз, собственно, не збирати кришки, бутилки для того, щоб перерабатувати пластик і робити наш мир чище, очищати воздух, очищати землю. Окрім порятунку екології, ця інсталяція має й іншу мету. Увесь зібраний пластик піде на переробку, а отримані від цього гроші спрямують на допомогу дітям з особливими освітніми потребами. Підтримує ідею і дніпрянка Євгенія. Це приобщає наших дітей к толерантності, к тому, що ми теж можемо каким-то образом допомогти і бути кому-то нужними і уміти оказати допомогу навіть таким простим способом, як принести кришечку. Окрім пластикових кришок, до інсталяції можна приносити і пляшки. Їх стискає спеціальний механізм. Місце для конструкції обирали недовго. У Зеленому гаю завжди багатолюдно. А отже, й долучитися до акції зможе чимало. Сюди кожні вихідні приїжджають близько 5 тисяч дітей з батьками. Гуляють, відпочивають. Тут є дитячий майданчик. Він сучасний, він на сьогоднішній день безпечний. І на цьому майданчику багато дітлахів увечері гуляють. Схожу конструкцію незабаром розташують і в парку Шевченка. В такий спосіб
мінімізувавши будь-які витрати, так, і заохочувавши людей до ось такої цікавої допомоги, ми не просимо фінанси ні в кого. Ми намагаємося в корисний спосіб їх отримати, так, і знову ж таки пустити на благодійність. За словами ініціаторів екологічної акції, такі інсталяції планують встановити в усіх центральних парках міста. Наступний етап – територія шкіл та десятків. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». За мужність та відвагу дніпровський міський голова нагородив поліцейських, які врятували 4 людей з-під криги. Подія сталася понад тиждень тому. У той день правоохоронці максимально наблизились по льоду до потерпілих і спільними зусиллями врятували спочатку дитину, після чого чоловіків, які з останніх сил трималися за кригу. За проявлену відвагу поліцейські отримали від Бориса Філатова пам'ятні медалі захисника вітчизни. Самі ж вони кажуть, для обох така операція порятунку вперше. Діяли автоматично, прожогом кинулися на допомогу. Вибігли з машини, побачили ціль, можна так сказати, і одразу кинулись на допомогу. Ніхто не думав, там, як могло закінчитись, чи навпаки. Просто побігли, зробили те, що повинні були, те, що зробив би кожен громадянин. Захищати родину можна не тільки на лінії соприкосновення, на лінії фронту. А защищать родину нужно и можно всегда на своем рабочем месте. И вы показали пример героизма, спасли жизнь 4 наших земляков днепрян. Космос як на долоні. Дніпровський планетарій запрошує 14 березня відсвяткувати з ним професійне свято. Тут на кожного глядача чекає безліч цікавих космічних експонатів, голографічні зображення та ретрообладнання. Вже понад півстоліття Дніпровський планетарій приймає своїх відвідувачів. За цей час космічна атмосфера перевернула догори дригом реальність багатьох школярів та дорослих. Саме для таких вибагливих та допитливих і працює оновлений Дніпровський планетарій. Білети на екскурсії можна придбати на офіційній сторінці, а співробітники до Дня планетарію обіцяють здивувати відвідувачів новою програмою, однак з дотриманням карантинних обмежень. Звісно, плани могли би бути грандіозними, якщо одне недосадне обстоятельство – карантинне ограничення. Мы не можем принимать одновременно более 35 человек. Мы не можем устраивать интерактивные игры, контактные в фойе, где дети будут слишком тесно общаться друг с другом. Поэтому, да, конечно, мы готовим приятные сюрпризы для тех, кто придет к нам в этот день. Ну а основным, главным образом, наверное, мы будем отмечать этот день віртуально в спеціальних матеріалах, посвящених Дню планетарія. Український історичний екшен транслюватимуть у Південній Кореї та Японії. Йдеться про американсько-українську кінострічку «Захар Беркут» за повістю Івана Франка, яка вийшла у 2019 році. Угоду уклали на берлінському «European Film Market». Режисерами фільму є Джон Він та Ахтем Сеїтаблаєв. Фільм знімали англійською мовою, бюджет 113 мільйонів гривень. У стрічці грали актори України, США, Великобританії, Казахстану та Монголії. Бризки води, шалені емоції та боротьба до останнього у басейні ДНУ знову вирували пристрасті. Так у Дніпрі стартував перший тур чемпіонату України вищої ліги з водного поло. Цього разу учасниками турніру стали чоловіки та 17-річні юніори. У протистоянні на воді зійшлися команди із Дніпра та Львова. Свідком спортивних баталій став і наш В'ячеслав Куліш. Команда Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара у рідному басейні дала справжній бій головному фавориту турніру – колективу зі Львова. Господарі змагань краще розпочали матч, вміло захищалися і проводили стрімкі результативні контратаки. Протягом 3 періодів на воді тривала рівна гра, про що свідчить і рахунок на табло – нічия 5-5. Ми дуже добре готувалися на цю гру, тому що там хоч хлопці і постарше нас, поопитніше, але ми, вроді, правильно проработали все тактично, підготувалися фізично, реально жали всю гру, але в кінці, просто, я думаю, нам не повезло.
У перерві тренер гостей вніс деякі корективи і зміг достукатися до своїх гравців. Я їм сказав, щоб контролювали м'яч, завершали атаку, якщо по можливості голевою, голами, і повертались назад, не пропускали контратаку, которая у команды Днепра неплохо получалась на сегодняшний момент. Вратарь хорошо у них отстоял. Ну, вырвали победу, будем так говорить, зубами. В останньому четвертому періоді дався в знаки більш високий клас львівської команди. У вирішальні моменти матчу вони забили на 2 голи більше, аніж суперники, та в підсумку вирвали перемогу із рахунком 9-7. Одним із героїв матчу став нападник і капітан переможців Ярослав Куліков. Він відзначився 2 забитими голами. Дуже важко нам було. Перша половина гри, початок другої. Команда просто з сили вижимала, ну, але якось так сталося. Чисто на класі, на досвіді перемогли молодих з Дніпра. Ледь стримував емоції після матчу коуч команди господарів Сергій Гончаров. Тренер каже, прикро програвати на останніх хвилинах матчу. Тут завжди це правило діє. Не забиваєш ти, забиваю тобі. Тобто забій ми от ці от голи, ми не забили пенальті в першому періоді, ми не забили лишніх неоднократно. Зараз от четвертий лишній ми не реалізували, четвертий лишній не забили, одразу отримали контратаку, собі гол. Перший тур чемпіонату триватиме до 14 березня. Впродовж наступних 3 днів команди зіграють між собою ще по разу. Наступним суперником дніпровських ватерполістів стане ще один колектив зі Львова. Другий тур змагань запланований на середину квітня, а фінал пройде в Харкові. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, ОПНюз, телеканал «Відкритий». Поступове потепління слід очікувати не раніше 15 березня, стверджують синоптики. Цього ж тижня у Дніпрі та області вночі температурні показники будуть нижче 0 – від 5 до 10 градусів морозу. А от вдень – незначні плюсові температури – до 5 градусів. Суттєвих опадів цього тижня синоптики не передбачають. 12-13 березня можливий короткочасний мокрий сніг. Однак вже після нього, можливо, вийде сонечко, тож весна поступово бере своє. По попередньому прогнозу Української гідрометслужби, середньодобова температура вже після 15 березня буде плюсова. Тобто, я думаю, що піде вже інтенсивне наростання тепла, там у нас в середньому десь 25-27 березня температура переходить через плюс 5, це ну, кліматичні норми. На початку квітня, в першій декаді через плюс 10, я думаю, що цей перебіг температур не завариться, а через 0 ми трошки затримуємося. І такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті oplotsivi.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!